У другій половині 19 століття в пошуках кращої долі великі хвилі італійських мігрантів залишили батьківщину і помчали до далекої Америки. Там вони переїхали далеко на південь Бразилії, де збудували процвітаюче суспільство – квартет. Головні ролі – Глорія Пірес, Патрісія Пілар, Олександр Патерност та інші. Noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino di fiori. All'America noi siamo arrivati, lo abbiamo trovato né paglia né pelo, abbiamo dormito sul nudo terreno. Художник Пауло Флаксман. За романом Хозе Клементо Позенато. Автор сценарію Антоніо Кальмон. Cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino. Композитор Каетано Велозо. L'America, l'è lunga e l'è larga, Оператор Фелікс Монті. l'è formata dei mondi e di piani, e con l'industria dei nostri Режисер Фабіо Баретто. abbiamo fondato. Ну ж бо, швидше, любий, поїхали. Нам сьогодні весілля святкувати. Не знаю, як ти, а я голодний. Санта Корона, Ріо Гранде до Сул, 1910 рік. Нагадую нареченим про їхню взаємну відповідальність і обов'язок прийняти всіх дітей, що їх дасть Бог, за своїм бажанням, як нагороду за їхній шлюб. Обручки. Обручки наречений. Обручки? Де обручки, йолопе? Ви чимось засмучені, отче? Я завжди засмучений після вінчання. Чому? Сяючі очі наречених. Вони недовго будуть такими. Ця радість, особливо у нареченої. Вони такі щасливі. За кілька років про них забудуть. Вони стануть потворними, передчасно постаріють, плакатимуть, страждатимуть. Знаєш, що зараз можна зробити? Ходімо, вип'ємо помаленький. Andiamo. Andiamo.
приймаю вас як свого батька. Я приймаю тебе як свою доньку. Сьогодні особливий випадок. Терезо, ти повинна добряче напоїти Анджело, щоб додати йому сил. Анджело, чому такий сумний? Потрібно було вийти за тебе. Обіцяю, ти б не пошкодувала. Терезо, якщо Анджело не вистачить на всю ніч, поклич мене. А Марієта? Отримаєш по лобі дерев'яною ложкою. Я позбавлюся Марієтти. Анджело, як щодо обміну? Я додам ще й мула. Це мій мул. Отара овець належить всій сім'ї. Он та корова моя, а та до Заріни. У вас стільки всього. Я відчуваю себе багатою. Ми не багаті, Терезо. Якщо Агостіньо одружиться, я буду змушений виконати місцевий звичай. Після весілля молодшого сина старший має шукати собі іншу землю. Справді? І що тоді? Подивимось. Давай не будемо зараз про це. Сьогодні лише перший день після весілля. Ходімо туди. Будь ласка, прошу тебе. Ходімо. Будь ласка. Куди? Я хочу побачити все. Ти ніколи мені не показував. Решта землі не така родюча, і я не показував, тому щоб люди потім не базікали дарма. Але тепер ми одружені. Ніхто нічого не скаже. Ходімо. Ходімо погуляємо. Сьогодні такий сонячний день. Ходімо, ходімо. Dal mio bel viso fazzolettino, vado alla fonte, lo voglio lavare. Na, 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 na. Vem, Angelo. Будеш купатись, Анджело? Ні, ні, Vem. Давай. не хочу. Вода тепла. Ні, холодно. Não, vem. Іди, іди. Vem. Ні. Ні. Що з тобою? Що відбувається? Ні, Nada. нічого. Um pouco de dor. Трохи болить голова. Це тому, що ти зайшла в холодну воду? Так, Deve ter мабуть. doente. Eu sou mesmo uma Яка я estúpida. дурна. А де Анджело? В коморі. Помий ноги. Mano, não Чуєш? deixe lavar. Помий ноги, я прибирала.
Ти збожеволів, Агостіньо. Іди мийся. Мадонна. Тобі боляче? Трохи. Не кажи, Анджело. Благаю. Не бійся. Я нічого йому не скажу. Обіцяю. Ненавиджу, Анджело. Агостіньо, якщо тобі ніхто не казав про це, я скажу. Тобі час одружитися. Я не хочу. А як же Аделаїда? До біса. Ти збирався з нею одружитися? У неділю підеш до неї додому, поговориш з батьками. Ти зробиш це. Зробиш. Хіба ти не знаєш, що буде з вами після мого одруження? Вам доведеться поїхати звідси і шукати нову землю. Кажи про себе, а не про Анджело. Я знаю, про що ти думаєш. Якщо я тобі не мати, то не маю права голосу. Тепер я замість неї, зрозумів? Ти будеш мене слухатись. Не хочеш, щоб я розповіла про тебе, Анджело? Тоді покінчимо з цим. Одружись з Аделаїдою, і ми все забудемо. Вона не запрошувала тебе подивитись на корів, корівнику. Кликала подивитись на коропів в озері. А ти? Не пішов. Думав, її не пустить мати. А знаєш, що я думаю? Іди з нею дивитись на коропів і негайно вмийся. Швидко. Йолопе. Терезо, іди сюди, Терезо. Що сталося? Іди сюди. У чому справа? Ніби не знаєш. Я хочу все знати про твого чоловіка. Як він тобі? Не хвилюйся, нас тут ніхто не почує. Як твоє самопочуття? Розкажи, як це було. Розкажи. Все розкажи. Так, нічого особливого. Нічого. Це неможливо, Терезо. Такий міцний хлопець, як Анджело, у ліжку ні на що не здатен? Ні, я не про це. Це якось так нещасна. Не приховуй нічого. Розкажи тітці Гермі, як він у ліжку. Не дивись так. Жінки можуть про це говорити, але поміж собою. Я думала, це буде зовсім не так. Так усі думають. Я хотіла чогось особливого. Послухай. По-перше, ніколи не йди на поступки. Якщо він кричить на тебе, кричи ще голосніше. Чоловіки завжди бояться втратити дружину. Де вони знайдуть іншу, яка працюватиме на них, ніби рабиня? По-друге, ніколи не роби того, що він просить, навіть у ліжку. Але бувають такі дні, коли твоє тіло палає вогнем. Дурниці. Це трапляється, коли хворієш. Намагайся тоді відволіктись. Подумай про шматок ковбаси. Їжа – єдина справжня річ у цьому житті. Жінка з тонкою талією не витримає важкої роботи, стане непотрібною. Краще роби, як Періна. Вона вийшла заміж перед Різдвом і вже на 3-му місяці. У Періни немає талії, Терезо. Вона товста і сильна. Чоловіки люблять таких. Bem muito melhor do que o vinho do padre. Pode, mas com bom Deus. A sopa Neri faz oi. Oi, Neri. Bem, Angela, é bom. Então vamos trabalhar em 2 toques e faz a colheita na porta. Faz bom vinho, né? Vai ser uma beleza. Opa. Que bom também nesta aqui.
Вип'ємо за Масімо й Періну, за те, що вони вирішили повернутися до нас. Ласкаво просимо. Дякую. У чому справа, Терезо? Тобі не подобається їжа? Ні, тітонько, я не голодна. Зовсім не голодна. Тобі треба їсти, набирати вагу. Анджело, Тереза схудла. Що ти робиш з нею? Не треба і зайвої ваги, вона і так гарна. Не втручайся не в свої справи. Я подобаюсь Анджело такою, яка я зараз. Жінка повинна добре виконувати свою роботу. У темряві байдуже, яка вона товста, худорлява, висока, маленька. Дірка завжди в тому ж місці. Що ти кажеш? Тебе чує дочка. Але це правда? Не забувай, що я тут головна, а не ти. Не розумію, чому ти так дивишся на Терезу. То я? Ти з неї очей не зводиш. Тобі яка різниця? Мої очі? Куди хочу, туди й дивлюся. Я не хотіла тебе образити, але в ній нема нічого особливого. Тереза гарна дівчина. Оце і все. Терезо, незабаром Агостіньо одружиться з Дозоліною? Нарешті Анджело полегшено зітхне. Так, якщо вже витрачати гроші, то одразу. Лишилася випічка і картопля. Хто їстиме? Спершу картопля, а потім випічка. Налий вина, якщо не зігріває жар кохання, доводиться грітися чимось іншим. Ось, це чудове вино. Давайте келихи. Тереза розквітає з кожним днем. Анджело завжди вмів вибирати найкраще. От і зараз виграє. Він король гри в четвірку. Яка ти гарна. Поглянь на Анджело. Йому це може не сподобатись. Пийте вино. Хочеш випічки? Так. Пригощайся, Масімо. Дякую. Про що ви так довго говорили? Хіба жінки не говорять про чоловіків? Так от, ми говорили про жінок. Про мене нічого говорити. Не звертай на нього уваги. Він звик базікати, коли жив у Буенос-Айресі. Мабуть, йому є про що розповісти. Тільки те й робив, що збирав плітки. Ні, працював. Там я працював як віл. Вибачте, я пригощу інших. Погляньте на Терезу. Вона й досі закохана в свого чоловіка. Як змінюється, коли поряд з ним. Змінюється? Що це означає? Очі сяють. Іди, візьми горіхів. Іди. Який гарний візерунок, Періно. Дякую. Довго Масімо жив у Буенос-Айресі? Рік або два, він казав. Я не запам'ятала. А що він там робив? Це я спитала з цікавості, якщо не хочеш, не відповідай. Ні, йому нічого приховувати. У місті він працював столяром на меблевій фабриці. Якщо рахувати петлі, візерунок буде рівним.
Я повішу це над плитою, там його ніхто не роздивлятиметься. Я ще жодного разу не була у тебе вдома. Кажуть, там дуже гарно. Можна я прийду? Чудово, що прийшла нарешті. Я принесла трохи яєць. Які великі. А наші неможливо їсти. У мене кури м'ясні несуться дуже погано. Заходь, будь ласка, до будинку. У тебе така гарна вітальня. Усі меблі зробив Масімо власними руками. Поглянь на буфет. Дуже гарно. Ти ще не все бачила. Я покажу спальню. Ходімо. Дивись, ліжко зроблено з різного дерева. Це кедр. Справжній кедр. Поглянь, який комод. Все вмістилося. Це дуже дорого коштує. Якщо продати, отримаємо купу грошей. Коли б заздрощі не були гріхом, я б померла від заздрощів. Але ж ти заздриш мені, Терезо. Так, я заздрю. Але зовсім трохи. Масімо зміг би зробити комод мені? Спитай про це у нього. Поглянь, скільки тут місця. Я зроблю тобі комод, Терезо. Не хочу, щоб ти працював безкоштовно. Але ж ти моя двоюрідна сестра. Ні, я не хочу прийняти це як подарунок. Не треба. Чому? Гаразд, зробимо так. Ти сплатиш лише вартість деревини. Гаразд. Домовились, дякую. Дякую. А де Анджело? Чому не прийшов? Сказав, що сьогодні не можна гуляти, він вичищає хлів. Якби я міг, я б ніколи не працював. У чоловіка є лише дві можливості розбагатіти. Перша – це народитися в багатій сім'ї. Друга – одружитися з багатою. Мені не пощастило. Зовсім. Кажуть, можна стати багатим, одружившись з роботящою жінкою. Треба лише потерпіти. В Буенос-Айресі я познайомився з дівчиною, дочкою продавця. В неї були яскраво зелені очі. Кожного разу, зустрічаючись, вона говорила мені «Привіт» і більше нічого. Ти мені про це не розповідав. Я не вважав це важливим. Мабуть, вона сприймала мене біднішим за церковну мишу. Якби у мене були гроші, я б не розносив молоко. Мені подобається, як ти смієшся. Уже пізно. Час іти додому. Дякую. До побачення. До побачення. Ні, Анджело, воно у Віченце ферми не продають. Краще їдь туди, куди всі. Каксіас.
Туди легко дістатися потягом, і там завжди потрібні робітники. Так, але єдине, що я вмію – обробляти землю. В місті ми помремо з голоду. Там є фабрики, торгівельні фірми. Вони будують там нові будинки, прокладають шляхи. Завжди є робота в каменоломні. Це непогано. Зробити каміння? Я знаю, як це робити. Непогана ідея. Я б зміг зібрати грошей і купити ферму. Ти, Анджело Гардоне, я отримав листа від твого друга Козімо Ярокко. Як він, все гаразд? Козімо? Так, все гаразд. Чудово, заходь до будинку. Козімо пише, що ти добре граєш у четвірку. Треба це перевірити. Заходь. Нехай тебе не лякають розміри цього міста. Це лише шматок лайна. Повір мені, тут навкруги лише шахраї. А найголовніший з них – уряд. Без нього все було б набагато краще. Повір мені. Де тут можна купити землю? Землю? Зайди до муніципалітету. Але будь уважним, щоб тебе не обікрали. Мій комод. Який гарний. Його господиня ще гарніша. Я з такою талією. У мене вигляд як у повітряної кульки. Не хочу, щоб мене хтось бачив. Всі вагітні жінки гарні. Як там Анджело? Розкажи. Все гаразд. Дробить каміння. Я приготую каву. У мене новини. Запитай Амброзіо Батістона. У нього магазин в районі Кайпори. Я знаю, що він продає ферму. Йди до нього зараз, тому що цією фермою вже цікавляться. Амброзіо Батістон не дурень. Його не обдуриш. Послухай, що він скаже тобі, але нічого йому не обіцяй. Ти не перший, кого він намагається ошукати. Ферму, яку продає Амброзіо, забрали за борги у іншого фермера. Спочатку йому сплачували авансом, потім давали в борг, а потім забрали всю землю. Не дивно, що він такий товстий і багатий.
Я не збираюсь продавати цю землю, сеньоре Кардоне. Я хочу збудувати млин. Річка, що там тече, зможе дати мені купу грошей. Але в залежності від того, що ви мені запропонуєте, ми зможемо домовитись. Ви хочете мені щось запропонувати? Я ще не бачив ферму. Гарантую вам велику знижку. Про річку я сказав, а там ще 100 акрів землі, будинок, комора, конюшня. Все в чудовому стані, і лише 3 години їхати до Каксіас. Не варто продавати цю землю. Але якщо продати, то за 5 тисяч рейсів. Як тільки ви подивитесь на цю землю, здивуєтесь, чому я хочу за неї так мало. Зовсім небагато. Так, це небагато. Готівкою. Ви людина працьовита. Я зможу переглянути умови угоди. Сплатіть третину вартості. Це 1500. А решту сплачуйте у розстрочку на 3 роки під 12% річних. І якщо не сплатите гроші, повернете землю. Сплачені вами гроші будуть заставою. Зрештою, ви нічого не будете винні мені, а я вам. Це чесна угода. Нарешті Анджело повернувся. Вітаю з сином, а я з дочкою. Тобі пощастило більше, ніж мені. Чому? Як чому? Тому що у тебе хлопчик? Дякую. Це трохи дорого, 5000 рейсів. Трохи дорого? Це дуже дорого, Анджело. Я оглянув ферму. Вона коштує цих грошей, повір мені. Окрім будинку, туди ще не можна переїздити. Треба відремонтувати вікна і дах. Але я хочу отримати знижку за те, що будинок у такому стані. Проблема не в ціні. Де знайти гроші на перший внесок? Скільки? 1500. Я хочу отримати знижку з першого внеску. Батістон чесна людина. Я вірю. Навіть якщо це так, нехай він скине 300. 1200 – дуже великі гроші. Дуже. Тому я і прийшов до тебе порадитися. Я подумав, проблема не лише у першому внеску. Мені самому буде важко сплатити борг за ферму. Чому самому? Ти вже зрозумів. Єдиний вихід – партнерство. Я подумав про вас. У вас теж немає землі. Ми могли б разом працювати, поки не сплатимо борг за ферму, а потім поділимо порівну. Як? У нас 2 дітей. Тереза згодна готувати на одній кухні, якщо Періна не проти. Як ти вирішиш, я на все згодна. Що скажеш? Умови угоди не дуже вигідні. Правду кажучи, жахливі. Якщо не буде посухи і ніхто не хворітиме, ми сплатимо борг. Анджело, коли щось станеться, ми втратимо все. Гроші, роботу, землю. Ти не можеш мені нічого гарантувати. Я не згоден. Кращої ціни не знайдеш. Якщо ми не поїдемо на нові землі, ти хочеш їхати на нові землі? Я такого не казав. Я мав на увазі, що ми не сплатимо борг за землю. Якщо будемо вирощувати лише кукурудзу, є лише один вихід – збудувати млин. Тоді може бути мова про якісь гарантії. Я тобі казав щодо млина. Пам'ятаю. Пояснюю. Будування млина – моя умова. Треба збудувати його якнайшвидше. Ти хочеш почати будівництво зараз? Негайно?
Ні, спочатку посіємо кукурудзу, відремонтуємо будинок і перевеземо туди сім'ї. Отже, ти згоден? Так. Дай руку. Ми партнери. Терезо, зайди до будинку, змокнеш. Це Анджело Гардоне, наш новий сусід. Я Віто Чоппа. Як там твоя кукурудза? Непогано, якщо пощастить з погодою. Погода допоможе. Цього року збереш чудовий врожай кукурудзи. Вже кажуть, ніби ціни впадуть. Що скажеш, Гардоне? Ці кляті капіталісти висмоктують з нас останні соки. Я правду кажу? Капіталістом може стати будь-хто. Але для цього треба багато працювати і менше пиячити. Шкода, що диявол не забрав у тебе й друге око. Налий мені ще склянку цієї гидоти. Дозвольте сигару. Звичайно, Гардоне. Капіталістична свиня.
Не звертай на нього уваги, Гардоне. Іскаріот завжди такий. Лише горлає, але нікого не чіпає. Раніше він був священником, начитався різних дурощів. Він анархіст. Анархіст? Так, Гардоне, анархіст. Ma io vou fazer um negócio especial com o senhor, Mas é um segredo de nós dois. Ainda vamos ser grandes amigos. Este charuto é por conta da casa, Я укладу з тобою особливу угоду. Але це має бути наш секрет. Колись ми станемо великими друзями. Ця сигара за рахунок закладу. Дякую. Uma mula dessa em Caxias tá uns 80 mil réis. Não comprei, pensando em achar mais barato aqui. Ma por meno di 80, Gardone, non dà. Esta mula vale 100. A encilhada pago 80. Такий мул коштує в Каксіасі близько 80 тисяч. Не купив, бо думав, що тут буде дешевше. Ma in nome della nostra amicizia, Але менше 80 не можу. Цей мул 100 вартий. Сотні вартий. Я плачу 80. Ти хочеш мене погубити? В ім'я нашої дружби я згоден. Масімо, ці люди прийшли працювати. Тримай. Ти чимось засмучений? Засмучений? Ні.
Це все через неї, так? Про кого ти говориш? Не хвилюйся. Я нікому не скажу. Але я все бачу. По твоїх очах. У коморі буде більше 200 мішків кукурудзи. Непогано. Це буде добре. Так, все краще і краще. Терезо, я знайшов швидкий спосіб сплатити за ферму. Візьму позику. 4000 рейсів під 6% річних у фермерів Сан-Джузеппе. Сплачу борг і навіть зароблю. Зекономлю 6%. Мені нікому нічого не доведеться сплачувати. Терезо, ми незабаром станемо багатими, дуже багатими. Ти задоволена? Так, Це нечесно. Нечесно? Нечесно, так не можна робити. Але чому? Ми багатітимемо за рахунок інших фермерів. Чому? Я ні в кого не хочу красти, навпаки. Ще й сплачуватиму їм відсотки. Це краще, ніж гроші лежатимуть під ковдрою. Ні, це експлуатація. Ти повинен сплачувати їм ті ж 12%. Але тоді я нічого не зароблю. Що мені від цього? Те, що ти залишишся чесним. Зачекай. Ти вважаєш мене грабіжником? Я ж допомагатиму фермерам. Вони отримуватимуть гроші. Так, але всі вони отримують стільки, скільки ти один. Звичайно, для тебе це вигідна угода. Знаєш, як це називається? Капіталізм. Он як. Це твої розмови з Іскаріотом? Ти втрачаєш час на теревені з тим дурним п'яницею? Я не збираюсь сперечатися з тобою. Добраніч. Періно, що ти скажеш? я не хочу вирішувати ці питання. Але якщо борг за ферму можна віддати одразу, мабуть, це добре. Ти можеш переконати Масімо? Ні, Анджело, не можу. Чоловіки повинні це вирішувати самі. Йолоп. Упертий віслюк. Ти хворий? Я хворий? Іскаріот сказав, що ти хворий. Ні, я здоровий. Тоді що це за жарти? Не знаю. Я здоровий. Чому ж ти сердишся на мене? Що означає сердитися? Іскаріот хороша людина. Він не такий, як про нього говорять. Він тебе любить. Любить? Чому? Чому? Тому що ти розумна. Ти не така дурепа, як Періна. І що ще він сказав тобі? Сказав, що шлюб – вигадка церкви. Твоя думка? Священники кажуть, що це святе таїнство, Божа воля, Божий закон. Не питай мене про це, тому що це мене хвилює, бентежить. У мене щодо цього є своя думка.
Але обіцяй, що не сміятимешся. Обіцяю. Ні, Brincando, non ти so. не повинен сміятися. Tem que prometer. Не повинен. Я буду серйозним. Отже, розкажи, про що ти думаєш? A tia Gina Моя não тітка acredita Гема que existe. не вірить в кохання. А я Eu pensei Я bastante. багато думала про це. Eu sei que Я o знаю, amor що кохання є на світі. existe mesmo. Є. Так, кохання є. Це правда? Є. Então, Отже, я права. a primeira ideia tá І ще я думаю, кохання, A segunda воно ніколи не може бути гріхом. é que o amor Воно nunca завжди é pecado. добро, É sempre uma тому coisa що його boa. створив для нас Бог. Porque foi Я feito por впевнена Deus. в цьому. Продовжуй. Продовжуй. E acho. Я думаю, Acho que o amor, кохання це o amor é uma одне. coisa. E casamento А шлюб é outra. це зовсім інше. І що робити, якщо їх розділили одне з одним? Isso que Не знаю. І я теж. Я теж не знаю. Дозволь поцілувати твою руку. só se for na Лише ponta da- кінчики пальців. Primeiro esqueci. Зовсім забула. Tem que botar a Забула farinha no покласти fogo. курку в піч. Добрий ранок, сеньор Гардоне. Ви прокидаєтесь дуже рано. Отже, я приготував рахунок. 1920 рейсів, борг 1900 і 20 рейсів відсотки. Я хочу сплатити весь борг без залишку. Схоже, у вас чудово йдуть справи, сеньоре Гардоне. Ви сплатите 3920 рейсів? Ні. 3923 з половиною рейсів, враховуючи відсотки за рік і 3 дні. 3 дні не враховуєте, сеньоре Гардоне. Я наполягаю. Все повинно бути чесно. Ви розумна людина. Угоду завершено. У мене до вас є ще одна пропозиція. Яка? Ви сказали, що хочете збудувати на цій землі млин. Так. Пригадую. Я збудував його разом з партнером. Ви хочете продати млин? Ні. Хочу продати борошно. У мене його повні комори. Але ж не завжди вони будуть повними. Гаразд. Надішліть мені 2 підводи. Я продаю лише оптовими партіями. Для чого мені стільки борошна? Випікати хліб. Справді? Гаразд. Які умови угоди? Дай мені. La che tira, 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 cola, galo, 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 lalo, mete, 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 così mai. La che tira, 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 cola, galo, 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 lalo, mete, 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 così mai. Обід на столі, досить гратися. Ви ж знаєте, я не п'ю. Але сьогодні наше третє Різдво в Сан-Джузеппе.
І ми можемо його відсвяткувати. У нас тепер є гроші. З Різдвом. З Різдвом. А ти, Масімо? Я? З Різдвом. Спекотно. Біля річки прохолодніше, можна піти туди на сієсту. Як ти, Анджело? Мені треба закінчити одну угоду. Навіть на Різдво. Я теж не піду, не хочу тягнути дитину до лісу. Тоді забудемо про це. Тереза, може піти? Я догляну дітей. Ти була з ним увесь день. Не хочеш? Добре, піду. Тепер я не зможу заснути.
Обніми мене, Іскаріоте. Я щаслива людина. Не хочу тебе обнімати. Якщо я забруднюся борошном, скажеш, що я обікрав млин. Це сталося. Це відбулося. Ти не радий моєму щастю? Чого мені радіти? Що ти говориш? Нічого, просто незабаром я втрачу друга. У чому справа, друже? Скажи. Гаразд. Ти так і ходитимеш навколо неї зі щасливим обличчям. Рано чи пізно твоє щасливе обличчя змушене буде звідси зникнути. Тутешні люди, можливо, не дуже розумні, але й не дурні. Ти чудово знаєш, як у нас карають за це. За ваш злочин. Кулю в голову їй і тобі. Заходь. Збираю речі, зранку їду в таксіс. Можу тобі щось купити, ти ніколи ні про що не просила. Я буду там один день, а потім поїду провідаю маму. Я нічого не просила, бо не хотіла обтяжувати. Купи голки, якщо буде неважко. Звичайно, куплю. Я дуже люблю щось купувати. Я знаю. Дякую. Періно, ти знаєш, я твоя подруга. Я про тебе ніколи інакше не думала. Я не це маю на увазі. Я завжди довіряла тобі. А ти? Ти довіряєш мені? Я завжди тобі довіряла. Тобі добре з Масімом? Терезо, чоловік – це чоловік, а жінка є жінкою. Кожен робить те, що повинен робити. А якби Анджело був твоїм чоловіком, Боже збав, що тобі лізе в голову? Хіба Анджело поганий? Тобі краще про це відомо. А чому ти питаєш? Дрібниці. І нічого більше. Це схоже на порожні дитячі розмови. Дорослі жінки так не говорять. Що й тебе почує Анджело? Сеньор Гардоне. Не хвилюйтеся. Нічого страшного.
Ви тут, Сан-Джузеппе новачок, але всі про вас дуже високої думки. Ваші справи йдуть добре. Млин допоміг розвитку міста. Анан Монда сказав, що ви стали партнерами у торгівлі. Тому я і подумав, чудова кандидатура для церковного старости. Я бачу, що ви людина віруюча, добропорядна, яка вміє тримати слово. Я знаю, що ви ніколи не богохульствували. Тому я прошу прийняти мою пропозицію. Якщо ви не проти. З радістю її приймаю, отче. Чудово, чудово. Люблю людей, які приймають швидкі рішення. Маючи церковним старостою таку людину, як ви, можна подумати про будівництво нової церкви. З каміння і цегли. Сан-Джузеппе багато чого досяг, і не без вашої участі. Дім Божий повинен відображати ці досягнення. Я зроблю все, що можу. Чудово, чудово. Поговоримо про це під час наступної зустрічі. Чотириста, 500, 600. Бувай. Бувай. Чопо. Ходімо. Бувай, Чопо. Цей хлопець далеко піде. Вгадай, де я була вчора? Де? Кіно. Неймовірно. Це фото, що рухаються. Ти була сама? Ревнуєш? Ні. Я ніколи не ревную. Звичайно, звичайно ревную. Ми з Терезою їдемо і більше не повернемося в Сан-Джузеппе. Скажи це Анджело. Скажи йому, що ми не знаємо, куди поїдемо. Але перед поверненням додому купив все, що він просив. І ще. Не забудь переказати наші найкращі побажання йому і Періні. Скажи, ми бажаємо їм щастя. Зрозумів? Бувай. І ще. Передай це Іскаріоту. І обов'язково все купи, інакше Анджело тебе вб'є. Що?
Я вже казав тобі, Тереза поїхала провідати матір. Що за жарти? Я сказав те ж саме. Що за жарти? Знаєш, що він зробив, Гардоне? Він поцілував Терезу. При мені. Вони цілувалися в губи, Гардоне. В губи. А потім сіли на потяг. Це було жахливо. Гардоне, жахливо. Геть звідси. Йди геть. Йди звідси. Геть. Іди звідси, сучий сину, геть. Що відбувається? А ти йди спати. Залиш мене в спокої. Вибач, не втримався. Ти теж повинна знати про це. Може, хтось помер? Ніхто не помер. Вони втекли удвох. Масімо утік з Терезою. Вони втекли удвох. Шопо все бачив. Вони цілувалися. В губи. Тобі нічого сказати? Цей сучий син таке вчинив, а ти стоїш як стовп? Na boca. Na boca. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesum. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Porco Dio. Прокляття! Будьте ви прокляті! Що ж нам тепер робити? Що робити? Йти спати. Час лягати спати. Ходімо.
Я все обдумав. Гадаю, тобі краще повернутися до своєї матері і жити з нею. Ми продамо ферму. Я пошукаю ще щось. Ні за що. Не можна все так раптово покинути. Знаючи, що ми їдемо, ніхто не дасть за ферму справжню ціну. А в усякому разі моя частка не продається. Гаразд. Залишимося тут. Але уяви, що казатимуть люди. Мене не обходить, що вони казатимуть. Мене хвилює те, що відбуватиметься тут. Хіба ми робимо щось погане? Кажи щось погане. Згодом люди звикнуть до цього. Шопо, привіз те, що замовили? Не знаю, я не питав. Бідний Чопо. Я його вигнав на вулицю, як собаку. Піди і вибачся. Нам зараз дуже потрібні наші друзі. І спитай його щодо замовлення. Зайду до таверни. Анджело, кому треба було продати, а не палити? Шкода, що так сталося, Гардоне. А ти звідки знаєш?
Сьогодні до мене приходила Періна. Не хвилюйся, ми про все домовилися. Про що? Я думав, вона тобі сказала. Жуанімо перейде до вас. Ти ж розумієш, плітки. Вище голову, Гардоне. Це ж не кінець світу. Ти повинен стати хазяїном становища. Інакше люди подумають, що ти припинив працювати. Що тоді буде? Я повинен вам дещо сказати. Учора від мене пішла дружина. Вона втекла з Масімо Бочіні. Але робота продовжуватиметься, як завжди. Хай живе Гардоне! Ми з Терезою їдемо. Вона хоче, щоб ви попередили родичів. І скажи дідові Ауреліо, що Роза з ними. Масімо. Хіба дружину Масімо не звати П'єріна? Так, саме так, отче Джобе. А хто така Тереза? Тереза? Тереза Гардоне, дружина Анджело. Ой-ой, тепер я розумію. Хто дав тобі цю записку? Мій друг з Каксіаса, Роко. А він сказав? Ти ще щось знаєш? Це справді заплутана історія, батько, отче. Схоже, ваш племінник Масімо викрав дружину Гардоне. І вони втекли, сіли на потяг до Порту-Алегрі, Сан-Пауло. Не знали або не хотіли сказати. У день втечі вони обідали у Роко. Він сказав, що вони були дуже щасливі. Було таке враження, що вони давно одружені. Я собі уявляю. Значить, роман тягнеться давно. Цього я не знаю, але раніше вони жили разом, усі під одним дахом, обидві пари. І не кажи, Козімо. Вони звідси вже поїхали, все так влаштували. Це була ідея Гардоне. І Гардоне все ще живе в одному домі з цією жінкою? З П'єріною? Я так гадаю, у них тільки той будинок. Джобе, ніколи не чув такого. Схоже на карткову гру «Квартет». Квартет? Так. Кожен шукає нову пару. Це диявольська гра, що дає життя спокусі зради. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mãe de Deus, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen.
Добраніч. Добраніч. Жонім, лягай спати, тобі завтра зранку працювати. Так, звичайно. Добраніч, Періно. Добраніч, Анджело. Анджело, хочеш іще вина? Про що ти думаєш? Так. Ні про що. А я знаю про що. Тоді навіщо питаєш? Ти думаєш про Розальду. Про Розальду? Гадаєш, я не бачу, як вона крутиться біля тебе. Тебе це не стосується. Якщо тобі потрібна жінка, я теж жінка. І не дозволю нікому забрати тебе.
Мені шкода, що так сталося, Гардоне. Для тебе це було так раптово, але на все воля Господа. Ти не винен, що твоя дружина не встояла перед спокусою плоті. Але будеш винен, якщо сам не зможеш встояти перед спокусою. Ти більше не можеш одружитися. Це хрест, який Господь дав тобі нести все життя з терпінням і молитвою. Ти не можеш жити з іншою жінкою. Якщо вона заміжня, це ще гірше, ніж жахливий гріх перед законом Господа нашого. Це поганий приклад для інших. Я знаю, ти живеш з Періною. Ти можеш сказати, що з вами живе молодий хлопець. Ти зробив розумно, але гріх навкруги вас. Тримайся подалі від Періни. Не дивись на неї. І ще. Я дам тобі батьківську пораду. Йди з цього дому. Обіцяй виконати мою пораду. Обіцяю, отче. Ви свята людина, Гардоне. Нехай Бог допоможе вам дотриматись обіцянки. У нас є ще одна тема розмови. Я пропонував вам стати церковним старостою. Але за обставин, що склалися, я вирішив цього не робити. Це не затвердить єпископ. А якщо я переїду до іншого будинку, це не тому, що я вам не довіряю. Це тому, що ви зараз людина без сім'ї. Але це вона втекла. Я не можу призначити старостою людину, від якої втекла дружина. Ви не користуєтесь повагою. Люди назвуть мене рогоносцем. Я в цьому не винен. Не смійте це казати в церкві. Але ви кажете, мовчи. Демон гордощів взяв владу над тобою. Я вас ні про що не просив. Призначайте кого завгодно. Заспокойся, Анджело. Я завжди знав, що від священиків ніякої користі. Він ледь не назвав мене рогоносцем. Хотів, щоб я дав гроші на будівництво нової церкви. Але тепер мої гроші для нього брудні. Що ж це непогана економія? Він сказав, що я більше не зможу жити з тобою. Щоб я поїхав звідси. Анджело, у мене буде дитина. Від однієї ночі? У мене був сприятливий день. Так, дійсно. Це був сприятливий день. Потрібно буде запросити отця Джентілля на хрестини. Добрий ранок. Добрий ранок, Марієтто. Ми завжди були друзями, Нано. Що сталося? Я хочу знати від тебе, що сталося. Зі мною все гаразд, а от з тобою? Зі мною? Що зі мною? Отець Джентіля каже, що ти живеш неправильно. Ти сам про це знаєш? І ти повірив? Джентілля назвав мене рогоносцем, Періну шльондрою, що ми прокляті живемо, як грішники. Закон церкви – Божий закон. Джентілі дотримується його. Ти відмовляєшся від своїх друзів, ніби у тебе між ногами нічого немає. Не розмовляй зі мною так. Я не відмовився від тебе, але це закон Божий. Є ще одна проблема. Жоанімо. Що Жоанімо? Я забираю його з млина. Хочете примусити мене продати млин?
Нічого. Я їм віддячу. У тебе є ідея? Поки ні. Є вихід. Якщо не можеш працювати тут, працюй в іншому місті. Я не хочу їхати звідси. Я хочу жити тут. Нехай отець Джентіле та інші бачать мене. Чудово. Живи тут, але працюй у місті. Що ж ти за капіталіст, якщо не хочеш розширювати виробництво? Чопо, я не питав тебе про це, але мушу знати. Ми партнери? Звичайно, Гардоне. Я не збираюсь умирати з голоду через якогось попа. Тоді купимо возика і закриємо таверну. Гаразд. А як випивка? Він правий. Закриємо і млин, хоча б до того часу, поки не знайдемо того, хто працюватиме там. Розірвемо угоду з Батістоном. Я знаю, як працювати у млині. Ти згоден працювати на капіталістичну свиню? Я на твоєму боці. Доки не переможемо попа. Церква – основа капіталізму. А після перемоги над попом мешканці Сан-Джузеппе і я займемося тобою. Це жарт. Ти ж знаєш, мені шкода тих, хто програє. Гардоне, ти не сказав щодо своїх планів. Ти знаєш бразильських ковбоїв? Вони вирощують тварин, але нічого не сіють. Ми можемо їм дещо продати. Чудова ідея. У чому справа, Періно? Якщо ти знаєш моє ім'я, тоді я не свиня. Я привела дітей, щоб люди бачили, що вони теж не свині. Вони люди, отче. Такі ж, як і інші. Не розумію. Періно, заспокойся. Сам заспокойся, лайно собаче. Я не шльондра. У мене 4 дітей, і 5-ту дитину я ношу під серцем. Отче Джентілія, ви можете вирушати до пекла. Мого чоловіка немає вдома. Так, я сказала чоловіка, тому що я не шльондра. Це ви зробили так, щоб він шукав роботу в місті. Чому він не може працювати тут? Якби ти не був священником, я б прийшла до тебе з рушницею. Поглянь на цих дітей. Поглянь. Вони навіть не можуть вийти з дому, тому що всі кажуть, ось ідуть сучені діти. А хто навчив їх це казати? Ви, отче. Ви їх навчили. Ви ненавидите жінок. А ненавидите ви їх тому, що вони для вас недоступні. Тільки не вважайте себе святим. Можливо, ви спали зі шльондрою? Періно, закрий рота. Ні, я все скажу. Я грішна. Я не кажу, що я безгрішна. Але ніколи не думала, що християнин може робити те, що робите ви. Ходімо. Напевно, пекло є і для священників. Не забувайте про це, святий отче.
Швидше. Діво Марія. Зупинись! Заспокойся, Періно, це я, Анджело. Анджело! Анджело! Ріно, у мене чудові новини. Я продав нашу землю. За скільки? На 50 тисяч дорожче, ніж хотів. І ти вже вирішив, де житимемо? Я уклав ще одну угоду. З Батістоном. Ти купив магазин Батістона. Ми поїдемо туди разом. Не знаю, чи зможу жити в великому місті. Періно, скажи мені, коли ти зрозуміла, що ми будемо разом? Того дня, коли вони втекли. Каксіос до Сул, 1930 рік. Люба Періно, я вирішила надіслати тобі фото сім'ї Боччіні. Я знаю, що ми завдали багато болю тобі і Анджело, але іноді життя примушує нас робити вибір. Можеш спалити цього листа, якщо у твоєму серці залишила жорстокість. Але якщо час приніс мир і спокій, надійшли мені фото сім'ї Гордоне. Твоя подруга Тереза Боччіні. Терезо, дякую, що написала нам. Я не можу, на відміну від тебе, назвати тебе своєю подругою, тому що це неправда. Але коли ми побачили, якою красуною стала маленька Роза, ми з Анджело вирішили не тримати на вас зла. Надсилаю тобі фото на знак вибачення. Зі щирими побажаннями, Періна Гордоне. Cruzou o oceano.
estrela d'alba sull'orizzonte, tão perto e longe, em mim o seu cantar. Amor, amor, onde é que tu te escondes? Que não te escondes, eu não te posso achar. A minha voz talvez nunca te encontre. Estamos sós, sem tempo, sem lugar. A voz amada vem de trás do monte, eterna ponte, cruza o oceano e mar. Dall'Italia noi siamo partiti col nostro onore, 36 giorni di macchina e vapore, e in America noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino di fior. All'America noi siamo arrivati, non abbiamo trovato né paglia né feno, abbiamo dormito sul nudo terreno, come le bestie abbiamo riposato. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino di fiori. L'America l'è lunga e l'è larga, l'è formata dei monti e di con l'industria dei nostri italiani abbiamo fondato paesi e città. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 un bel mazzolino di Dall'Italia noi siamo partiti,
siamo partiti col nostro onore, 36 giorni di macchina e vapore, e in America noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 l'un bel mazzolino di fior. All'America noi siamo arrivati, noi abbiamo trovato né paglia né feno, abbiamo dormito sul nudo terreno, come le bestie abbiamo riposato. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 l'un bel mazzolino di fior. L'America l'è lunga e l'è larga, l'è formata dei monti e di